Петро Гаман відхрестився від водія, що минулої п'ятниці спричинив масову ДТП у Черкасах. Мовляв, у нього, як керівника обласного управління Держземагентства, навіть немає службового автомобіля. А Державний інститут землеустрою, де і працює винуватець аварії, не є підрозділом очолюваного Гаманом управління. Про це йдеться у повідомленні, поширеному відомством. Нагадаю, п'яний водій на Тойоті помчав через перехрестя Благовісної та Байдовишневецького на заборонений сигнал світлофора. Спершу протаранив «Жигулі», потім некеровані автомобілі зачепили ще два. В аварії ніхто не постраждав.